Шановне товариство, сьогодні на каналі Баба Яга Проти чергова програма в гостинах Семеновича і мій співрозмовник Юрій Анатолійович Трубніков, депутат Заводської міської ради об'єднаної територіальної громади. Чому саме він? На те є дуже багато причин. Ну, давайте почнемо з того, що сьогодні день Юрія. Сьогодні садять гарбузи, сьогодні дуже такий день, який люблять наші люди, тому що от прийшла весна, і саме в цей день певні культури. Значить, а коли саджається чи то картопля, чи то гарбуз, чи ще щось на якийсь саме день, то гарний день. Значить, і Юрій Анатолійович, я вітаю вас. У вас гарне ім'я. Але я розумію, що і глядачі наші, звичайно, розуміють, що не це стало основною причиною. Основною причиною нашої зустрічі, на яку я вас, яку я вам запропонував, це є остання сесія Заводської міської ради, якщо не помиляюсь, яка відбулася 27-го. Квітня. Вона була, не зовсім звичайна. По-перше, як писалося в Фейсбуці, чи не перший раз, міський голова Віталій Володимирович Сидоренко разом із своїм секретарем та ще там вірними депутатами не зміг продавити питання, в якому були чомусь дуже зацікавлені, чому я не зовсім розумію, але це не тема нашої розмови, це стосувалося первинки. І все-таки не вдалося. Я розумію, що з другої спроби вони це зроблять, але все-таки, як то кажуть, це вже такий сигнал і дзвіночок для нашого мера. І друге, наскільки мені було цікаво це все спостерігати, коли в кінці сесії, в кінці пленарного засідання, той же самий Віталій Володимирович Сидоренко обізвав вас, Юрій Анатолійович, вашого товариша, нашого колегу Карножицького Віталія, потенційними винуватцями у підпалах, які проходили буквально за тиждень до сесії, коли горів очерет і зі сторони Пісок, і зі сторони Вишневого, взагалі, де тільки горіло все, що тільки можна. Скажіть, будь ласка, ваші звернення, які ви зачитали тоді в Різному, і після чого, як то кажуть, я писав Остапа Понесло, тобто Віталія Володимировича. Там була тематика саме, що стосувалося пожежної безпеки, чи ні? Так, доброго дня, громадяни. Користуючись нагодою, бо я перший раз на цьому каналі, хочу подякувати виборцям за те, що обрали мене. І депутат Трубніков, зараз, я думаю, в міру своїх можливостей, звичайно, старається не зраджувати виборцям, відвідує регулярно комісії. А надовго вистачить депутата Трубнікова, як його так будуть травити на кожній сесії? Цього я не знаю. А хто знає? Депутат Трубніков зробив 6 звернень, 11 актів обстеження. І одне із звернень було про упередження пожеж на заплавах річки Сула. Я не знаю, його зачитувати чи ні. Не варто тратити час. Там дійсно є стіни, ми пропонуємо. Я пропоную. Ви пропонуєте, можливо, там вам хтось допомагав, але я так зрозумів, що ваші пропозиції не були сприйняті. Ні. По-перше, я це звернення подав за півгодини до колегії попередньої. Це було 29 квітня, 29 березня, а 30 березня була сесія. Так як за півгодини його Віталій Володимирович зачитав,
Але сказав, ну, на профільну комісію, там технічні моменти, треба розглянути, а потім о результатах, як кажуть, доложимо. Я підготувався, думав, що вже ж будемо розглядати на наступну колегію перед сесією, але чомусь промовчали. Ну, мені що залишається? На попередній сесії, я знаю, там навіть різного не було і не дали атошнику виступити Юрію Приймі. Було, було таке. От, то я на упередження теж діяв, нагадав йому, що я хочу виступити в Різному. І там вже, як кажуть, варіантів у нього, мабуть, не залишалося, бо було сказано на загал, можливо, і невчасно. Але я мав можливість виступу. От, і... Ну, от мав, і що? І після того вас назвали двом потенційними паліями, що ви спочатку під... А що, як це ви робите? От, якщо то це... Спочатку підпалюєте, а потім пишете? Чи спочатку пишете, а потім підпалюєте? Як воно у вас, а? Я не знаю. На попередній сесії, це було, ще раз вертаємося до 30 квітня, от, сесія була теж затяжна. Вона йшла 4 години, а із 15 до 19. А мені о 18, в мене було заплановане відрядження, йшов автомобіль на Київ. Мені треба було покинути сесійну залу. Ну, як ви звернули увагу, Віталій Володимирович сказав не точно, а сказав, що там майже на початку сесії Трубніков побіг. Я нікуди не біг, за мною Віталій Карножицький був. Ні, ну так, ну, Анатолійович, воно ж так, бачите, от виходить і ви, і поїздку запланували, і машина у вас виїжджала, і тут палахнуло. Ну, що ж, я не став, я навіть не дивився у той Фейсбук, там, де воно, Віталій, і я за нього не знаю, він там якийсь керівник групи соціальної, то... То його справи, чи він побіг там щось виконувати, чи дійсно підпалювати, чи не підпалювати, чи знімати. От. Але мені, звичайно, обідно, що вони і Віталія Хоменка туди приплили, що той теж приходив по цих підпалах. От. У зверненні там ну, такі дві позиції було. Придбати 5-8 відеокамер і установити у відповідних місцях. І одну мотопомпу. Тобто це що мається на увазі мотопомпа? Це щось на колесах, да, що повинно рухатися? Да, 300 метрів шлангу, щоб було, і щоб був відповідний забір води. От. Ну і звичайно, щоб було розписано ну, працівники міської ради, старостатів, от, там графік чергування. Відповідальні, так, відповідальні, називати, щоб... час пік, щоб всі були на колесах, навіть запланований, щоб був бензин. Ну, дійсно, воно вже дістало. Ну, зрозуміло. Значить, давайте цю тему підпалів будемо завершувати, тому що у нас ще є інші теми. Я думаю, все-таки вам є що виборцям своїм сказати. Мене тільки в цьому питанні насторожує і якісь дуже багато виникає ще підпитань. Давайте згадаємо, як була справа. На цій сесії, яка була, ну, знакова, не знакова, але звітувалися, спочатку звітує начальник поліції. Прокуратура. Потім, чи навпаки, спочатку представник прокуратури, потім не хто-небудь там, а не якийсь там дільничий там, чи шерифи, як вони там, не знаю зараз, а начальник поліції. Сидить наш Віталій Володимирович, уважно слухає їх, киває солідно головою, можливо, щоб не заснути, і в цей час жодного питання немає. Якщо ж ти керівник, якщо ти очільник місцевої громади, якщо в тебе є підозра, якщо в тебе є факти, то чому не було сказано, що пане начальник поліції,
А от у нас є певні там якісь ті підозри і так далі на те, що підпали ці були сплановані, і не просто сплановані кимось там, інопланетянами там, а у нас навіть є підозри, що це зробили от депутат Трубніков, там, Карножицький, Хоменко, може ще там, я не знаю, можна і мене було б туди приплести, і Петра Михайловича, всю цю бригаду зібрати до кучі. І хай би розкльобалися, але він розумів, що це наскільки бредятина на повному розумінні, що навіть і не смикався це робити. А от коли Трубніков достав своїми зверненнями, тоді він узяв це і вивалив. Ну хіба так робиться? Хай ображаються, хай не ображаються, але ж так не робиться. Ну добре. Не одне ж питання і ваша робота не заключалась не одними ж оцими питаннями, що стосується пожеж і так далі. Я знаю, що напередодні ви організували акцію по прибиранню гайка, і, як на мене, резонанс був, якщо вірити Фейсбуку, резонанс був позитивний, дуже багато людей просто вітали ваше це починання. Тому давайте, я знаю, що звернення було і по цьому приводу, але якось воно пройшло не зовсім. Я не чекав такого результату. До речі, якщо ще про ті підпали, то у мене отут звернення і відписка міського голови заздалегідь. То навіть підписки міського голови немає. А зараз я знайду те звернення. Дійсно, ми 3 квітня 2021 року силами жителів Заводського відбулося прибирання сміття. І дійсно відгукнулися жителі масиву гора, та й не тільки, всього міста, і долучилися діти. І той автомобіль, який був наданий комунальною службою, Мельнику Володимир Тарасович, я йому вдячний, з дозволу міського голови, звичайно. Він був вщент забитий за півтори години, можливо, дві, я точно не засікав. Але це прибрано тільки, я не знаю, можливо, третя частина. Ще там 2 автомобілі, а можливо, 3, треба догрузити буде. Там не тільки сміття, там навіть надгробники, які не потрібні людям, бо там рядом старий цвинтар, не потрібно, виставили у гайок. Там порубки дерев. Я хотів би все-таки зачитати. Будь ласка, давайте це зачитаємо. Те, що ми просимо, я коротко. Ліквідувати стихійне сміттєзвалище в гаю Берінське. Прибрати покинуті гілки і купи хмизу. Виявити непотрібні сухі аварійні сильно вражені омилою дерева та видалити їх. Перевірити законність та кількість спиляних дерев громадянином по процентам, якому відділом по благоустрою при міській раді було надано дозвіл на спилювання дерев в гаю Берінське. Постійною комісією з питань земельних відносин провести службове розслідування щодо виявлення законного розорювання луг поблизу гаю Берінське. Висадити в саджанці дерев гаю Берінське, розчистити русло струмка, що наповнюється дощовою та талою водою в гаю Берінське, відновити старе місце та облаштувати футбольний міні-майданчик для прищеплення навиків здорового способу життя серед підлітків та молоді, що проживають по масиву гора, як то було в 70-80-х роках минулого століття. Гаю Берінське надати статус парку, розробити план залучення інвестиційних коштів у благоустрій парку, встановити альтанку для відпочинку, поставити лавки, урни, клумби, зробити дотворені доріжки, встановити світильники на сонячних батареях, поставити заборонні таблички «Не смітити», збільшити кількість сміттєвих контейнерів спеціально відведеного місця, що поблизу старого цвинтаря, провести роз'яснену роботу з населенням щодо
погодження з твердим побутовим відходами. 96 підписів, от відповідь міського голови. Ну, я хотів би заакцентувати громадянину Проценко Олександру Миколаївичу в відповідності до рішення виконавчого комітету від 15.01.2021 року за номер 14 було надано дозвіл на видалення 10 сухостійних дерев. Я не полінився, порахував ці дерева, їх 19 і вони не сухостійні. От далі що робити? Але не було не те, що розглянуто на колегії. Я думав, що заслухаємо якийсь звіт і Хоменка Сергія Петровича, от як він надає той дозвіл. От людина випилює, взамін нічого не робить для тієї місцевості, того гаю для громади фактично. Він залишає купу хмизу, він не прибирає після себе і випилювання відбувається, я не думаю, що воно дуже грамотно, бо там і на схилах того ж струмка от, і живе дерево. Ну, а ви ото, якщо так можна питання, а ви вірили реально, що там ці 19 пунктів про сонячні батареї? 17. Там, ні, ну, звичайно, це ж тут сказано як. Розробити гаю Берізка, надати статус парку. Ну це вже так, з області фантастики, але чому б і ні? Справа порятунку потопаючого – це справа рук самого потопаючого. Відповідь була така, що беріть, наскільки я зрозумів, далі організовуй трубніком, і доприбируй, дотягуй. Так от же ж і питання. Я коли зустрівся з людьми, вони це саме запитання і задали. Кажуть, так а куди? У смітник його садить. Ну знаєте, ходить мені і воювати, бо в мене дійсно вже не вистачає ні сил, ні здоров'я. Так я ж на початку, Юрій Анатолійович, питав, наскільки Трубнікова вистачить? Ну, як його будуть на кожній сесії отак, ну, на останній ви там підозрюваний у підпалах, потім напишете ще за щось там звернення, будете підозрювані в інших. Я розумію, що це все-таки воювати одному. Ну так. Вони працюють по Фрейду. От, якщо я просив помічників-консультантів, згідно закону України про статус місцевих рад, стаття 29.1, там в законі сказано, що депутат місцевої ради може мати до 5 помічників-консультантів на громадських засадах. А вони перекручують. Ви, Юрій Анатолійович, не шукайте собі помічників. А беріть і працюйте. От, ну, правильно кажете. От я вам, громадяни, кажу. У мене 11 актів обстеження. Я нікому не відмовив. Хто до мене підійшов, я написав. Я навіть не скажу прізвище, це конфіденційно. Але я тих людей записую. Уже дійсно, не просто так от дав і забув. Я просто пишу, кому я дав. Ну, тому що в мене може бути перепалка на цій основі. В мене 6 звернень. Перше звернення, датоване, я зареєстрував 3.07.2020 року, як і не був депутатом. Але теж, тут воно одне звернення, відповіді немає міського голови. І коли трапилась трагедія по проспекту Миру, я його оприлюднив на позачерговій другій сесії. 15 грудня, як сьогодні пам'ятаю. І діватися вже нікуди було. Нехай вибачить та жіночка, яка пострадала. Березова алея по місцеву, проспект Миру. Збили, попала в ДТП. Її збив автомобіль. Там є наслідки. Дорога заужена, не освітлюється в нічний час. І берези аварійні. Їх треба, потребувало спилювання. Ні, ну так вже ж результат є. Результат є, ну... Сьогодні навіть почали гілки вивозити. Ну це теж успіх. От, ну, от, вже деревина не впаде ні на кого. Але ж люди хочуть більшого. Звичайно, треба там починати з алеї, щоб людей прибрати з траси. Я їм це говорив.
І також я чуть-чуть зачитаю. Виходячи з цього, просимо розрівняти та підготувати місце для нової березової алеї, розрахувавши ширину пішохідної та велодоріжки, використати піщану суміш, яка знаходиться у відданні комунальної служби, та покласти бруківку з бордюрами по всій довжині алеї, а також облаштувати місця для відпочинку лавочками та смітниками, організувати зацікавлених громадян для висадки іменних беріз, як це робиться в інших населених пунктах. Як воно буде, не знаю, 119 підписів. Будемо... щоб коли зверталися про те, щоб місцева влада посприяла відновленню роботи автостанції, то було не 119, а 1065. І де вони? Тому я б... Але все-таки будемо надіятися, будемо оптимістами, що все-таки цього разу, ну хоча б на цій алеї все-таки місцева влада спрацює, і дійсно хочеться, щоб вони не з дороги почали розширювати для автомобілів. Уже ж якось, а почали все-таки з людей. Юрій Андрійович... Я хотів би ще таки, щоб додати свої бистро. У нас вже обмежений час. Давай дуже швидко. Друге звернення – це будівництво паркану на цвинтарі по масиву гора. І тут теж 52 підписи. Бачите, відповіді немає. І не знаю, чи буде воно щось робитися. Так. Третє звернення у мене – це... що стосується газового питання, я тут... Ну, зрозуміло. Да, я думаю, що, тема ця не закрита, так що воно ще до газу діє. Да, до газу... Ось як почнуть топити, почнуть платити, ну, воно діє. За це звернення я про помічників, консультантів. Так, це все зрозуміло. Ми вже проговорили. Працювати треба самому, все так, правильно. Так, це нічого. Пожежа. Так, да, нічого на кого. Ну, добре. Я думаю, Юрій Андрійович, ми попрацювали сьогодні так плідно. Я думаю, що певну інформацію люди отримають від депутата. Депутата не тільки на папері, а депутата, який працює. Мене особисто, в принципі, завершуючи свою програму на правах ведучого, мені б хотілося звернутися до нашої відповідальної місцевої влади, там, ну, до мера, можливо, це вже і якось і не тут, до когось там із його помічників, там по комунальній службі чи ні. Сьогодні випадково чи не випадково, ну, у людей є така потреба. Я приїжджав і зупинився біля вбиральні автовокзолу, колишньої автостанції. Люди добрі, шановні наші очільники, не позорте звання заводської ОТГ. Там такий гадючник, знову створений, що просто люди, які приїжджають, які там, ну все-таки і базар, там, хай він такий поганенький вже, але ж, тим паче, що зараз же і СІЛ там будуть приїжджати, згідно там якісь документи. Ну наведіть, будь ласка, порядок. Ну хоча б у вбиральні. Я вже за все ОТГ мовчу, це так. Оце таке прохання. Ну, а мені залишилося нагадати, що це була програма в гостинах у Семеновича, мій співрозмовник, депутат міської ради Юрій Анатолійович Трубніков. І залишається тільки говорити. До побачення і до наступних зустрічей.